Понад 35 сортів сої, що вирощують на демополях компанії «Агропроцервіс», представили учасникам другого міжнародного форуму аграрних інновацій «Нове зернятко на Стасів-2017». Насіння підприємство закупляло в основному в таких компаній, як «Прогрейн», «ДСВ», «Євраліс», «Простдорф» та «Заадбау». У компанії вирощуємо понад 6 тисяч гектарів сої. Використовуємо в основному її на переробку, так як маємо власне тваринництво, тобто для годівлі. Маємо свій соєвий завод, де виробляємо макуху та олію. Я думаю, що ми десь можемо орієнтуватись на врожай, якщо все добре, це 3-4 тони. Тобто, якщо будуть хороші сприятливі умови, складуться. Загалом для захисту сої під час її вирощування працівники підприємства використовують засоби різних компаній. До слова, цього року компанія «Агропроцервіс» відправила першу партію соєвої олії на експорт до Польщі.